Він дуже добрий друг був, найкращий друг для нас. Він дуже любив свою сім'ю, нас, він поважав, захищав. Він був великим героєм за те, що він туди поїхав. І він поїхав, тому що він хотів захистити свою країну, свою рідну землю і все, що тут кругом. Нам дуже жалко, що його вже нема. Ми навіть не можемо повірити. Я не можу навіть що сказати. Він просто найкращий друг, найкращий хлопець в цьому в селі, можна сказати, реально, бо він нас всіх підтримував в цьому, він нас любив і ми його теж дуже любимо.